У саперів на Київщині побільшало виїздів на розмінування. Вибухівку знаходять попри те, що бойові дії тут завершилися 2 роки тому. На один з таких викликів поїхала наша Дар'я Цесарук. Які смертельно небезпечні предмети знайшли під Києвом? Дивимось. Тисячі тонн боєприпасів ще у землі. Було знайдено артилерійський снаряд 30 мм від крупнокаліберного і 2 пістольні гранати ВОГ-25. Це поле біля села Липівка, і від лютого 22-го воно стоїть пусткою. На ньому нічого не засівають, бо саме тут точилися запеклі бої. Земля має свої свойства виталкувати все, що в неї внутрі. От. І тому ми зараз зустрічаємо дуже-дуже багато різних боєприпасів. Тож, як тільки потепліло і розтанув сніг, до роботи на понівечених окупантами територіях стають сапери. Ним дуже вдобно користуватися, він практичний, можна працювати навіть у воді. Ярослав, Сергій та Олександр пильно обстежують кожен сантиметр землі. Смертоносне російське залізяче шукають у сухій траві і під кущами. Ось і перша знахідка – уламок від ракети. Це з урагана або з града. Це небезпечний предмет, це треба його відносити в сторону. Сергій узяв до рук металошукача уже після початку повномасштабної. Йому довелося повністю змінити фах. З підприємця перекваліфікувався у сапери і вже 2-й рік розміновує Україну. Бажання заставило допомогти людям почистити цю територію, щоб люди, мирний народ жив спокійно. Ні в чому не безпокоївся, не підривався. За кілька метрів пристрій знову починає пищати. У землі щось є. Знайшов підозрілий предмет, схожий на ВНП. Знайдено фахівці оглядають. Просто на поверхні бойова частина від ще нерозірваної авіаційної ракети. Якщо на неї наїхати, може здетонувати. Шмат заліза несуть до сортувального майданчика неподалік. Окремо в нас знаходяться так, як і залишки, безпечні залишки від вибухонебезпечних предметів, так і поряд знаходяться небезпечні вибухові залишки. Аби селяни все ж засіяли поле, цьогоріч сапери працюватимуть тут іще кілька місяців. Паралельно розміновують й інші гарячі точки на мапі нашої країни. Україна – найзамінованіша у світі. Знешкодження цих вибухонебезпечних предметів триватиме щонайменше кілька десятиліть. Дар'я Цесарук, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.